Друга година дня. Хмельницький майдан Незалежності. Саме тут сьогодні і відбувся флешмоб, присвячений Дню усиновлення. Його учасники, а це діти-сироти та вихованці прийомних сімей, утворили серце. Також під час заходу представили фотовиставку. Наша виставка приурочена, а ми вже в родині. Біль в тому наш, що всі усиновителі хочуть маленьку дитинку, бажану дівчинку, здорову і так далі. А діти старші, після 10 років, вони теж дуже хороші діти, вони теж хочуть родини, вони теж хочуть маму і тата. І тому наша виставка приурочена, саме старші діти вже в родині на фотографіях. Хмельничанин Сергій Мандзій 13 років тому разом із дружиною зважились взяти у свою сім'ю на виховання 7-річного хлопця. Каже, тепер має 3 власних та 5 прийомних дітей. Закінчили курси, тому що без курсів неможливо було відкрити прийомну сім'ю. І таким чином взяли ми хлопчика, якому вже зараз 20 років. От він зараз закінчує вже Кам'янець-Подільський ветеринарний коледж. От це самий перший хлопчик, якого ми взяли під виховання. За словами головного спеціаліста служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Лесі Буран, від початку року на Хмельниччині усиновлено 30 дітей. А ось прийомних сімей в області в нас функціонує 112 і 21 дитячий будинок сімейного типу, де виховується 356 дітей. Ми надіємося, що на цьому не завершується. Багато дітей, от всіх дітей в нас 1856 дітей на обліку перебуває служба у справах дітей. З них 1400 вже проживають в сім'ях опікунів-піклувальників. Флешмоб до Дня усиновлення відбувся і в інших містах та районах Хмельниччини. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.